Львівський квартал – сучасний, безпечний комплекс на Подолі. Відеонагляд, дитячі майданчики, паркінги та безшумні ліфти. Пам'ятки історії та сонячні парки обіймають Львівський квартал на Глибочицькій, 13. Залишилась твоя квартира. Поспішай. Вітаю, це Західнет новини. Час підбити підсумки подій понеділка, 17 вересня. Масштабна автотроща біля Рави Руської. В смертельну аварію потрапив автобус із українськими заробітчанами, які їхали на роботу до Польщі. Водій легковика, з яким в лобову зіштовхнувся неоплан, загинув на місці. 22-річний місцевий мешканець їхав в машині сам. 21 пасажира автобуса довезли до лікарні. Він вчився в університеті. Спокійний був. Батько і бабуся молодого хлопчини, який розбився у цій ДТП, вперше приїхали на місце моторошної трагедії. Про масштабну аварію на трасі неподалік села Лужок нагадують рештки транспорту та особистих речей, які ще не встигли прибрати. Запевняють, за кермом він не пив. Ми нічого не знаємо про ту аварію. Нам просто подзвонила людина. І ми думали, що то неправда, то дійсно правда. Знали, що автобус виїхав лоп-лоп. Здається, так було. Автобус, з яким не розминувся Volkswagen, прямував до Польщі. До пункту пропуску Раваруська не доїхав кілометр. Пасажирка автобуса, яка сиділа біля водія, на власні очі бачила момент удару. Ми ще говорили з ним, я йому заговорювала, щоб він не заснув. І автомобіль чорної легкової машини, він спочатку виляв, а потім прямо на нас. А водій автобуса вже і тормозив, і питався вправо дати, але там вже то скорість була велика в тої машини чорної. Аварія сталася близько опівночі, тож частина пасажирів вже дрімали і не втямили, що ж трапилось. Включаєш телефон, включаєш фонарі і бачиш, коли під тобою лежить жінка в стеклі, в крові. Ви як думаєте, буде паніка чи ні? З баку, там, де біля водіїв, почала витікати соляра. І це по запаху було чутно, що це небезпечно. І ще коли люди починали вилізати, вони брали за папороси і починали курити там. І потроху ті, хто курить, ми починали їх відганяти, бо що це паніка, люди нервові. Загалом в автобусі було півсотні пасажирів. Це люди з різних областей України. 21-го ушпиталили. Частину до Жовківської лікарні, важчих повезли до Львова. Там нещастя, крім того нещасного, хто загинув в легковому автомобілі, пацієнти автобуса, скажімо, немає життєво небезпечних травм. Тут грає роль перша година. У них діагностовано найбільше це скелетна травма. Це є зламані ребра. У того пацієнта, який в спеціалізованій легеневій лікарні, там є розрив легені, який відповідним чином пролікований. І пацієнти, які є в Жовкві, у нас там в основному домінуюча скелетна травма. Більшість їхали до Польщі на заробітки. Ті, хто відмовився від госпіталізації навіть після такої важкої аварії, не поспішають повертатись додому. При дорожньому мотелі вони чекають наступного автобуса. Тільки обробили рани, рука посильна, ноги побиті, от таке. Ви далі? Голова розбита. Ага. Далі їдете чи? Ні, я їду далі. Ви їдете далі? Тобто? Так, я їду на роботу. Поліції ж винуватцем аварії попередньо називають також водія легковика, який виїхав на зустрічну смугу. Наразі призначені експертизи, які повинні встановити, чи перебував водій в стані алкогольного сп'яніння, а також з якою швидкістю він рухався. Віталій Кубліков, Юрій Олійник, Західнет новини. Бійцівське новосілля. 45 сімей отримали нові помешкання від міста. Майже 20 квартир дістались бійцям АТО. Житло тепер мають багатодітні сім'ї, двоє паралімпійців та навіть ветеран УПА. Про щасливих власників та оригінальну історію будинку, де вони мешкатимуть, далі у сюжеті. Олександр уже розміняв шостий десяток. Та це не спинило чоловіка від поїздки на фронт. Важке поранення ноги, отримане у Пісках у 2015-му, і досі турбує добровольця. Сам піднятися на 10-й поверх не може, а ліфт тут ще не запустили. Тож новеньку квартиру від міста доручає оглянути дружині та дочці. Мені тут розбило ногу, мені тут у двох містах. Ні, тут у трьох. І тут у мене в двох. І по чотири ребра. Ні кінця я взагалі не чую, то для мене як колодки.
тут іноді, якщо і на погоду, то я не знаю, прямо розриваю все. Ну, я так, бачите, хожу тепер на одному костелю. На війну поїхав не лише Олександр. Його 18-річний син теж не всидів вдома. Дружина та донька довго чекали повернення рідних. Нове помешкання – своєрідна винагорода за терпіння. Це для нас зараз дійсно хороме, бо тому що так, як ми прожили 18 років в малосімейці, де загальна площа 20 з копійками, там навіть 21-го нема, а жила площа, кімната 10,8 чи 7, якось так, ну плюс теж 11 нема, кімнатка, то для нас це дійсно... Двокімнатна квартира уже приглянула сім'ї бійця. Заселитись мають намір із нового року. Хороший вид з вікна, квартира хороша, враховуючи, що це двох'ярусні квартири. Тобто тут можна вже додумати щось своє, якщо є фантазія і є можливості. Окрім Олександра, ще у 17 бійців нові оселі. Ще 12 квартир видали багатодітним сім'ям. Також дали житло ліквідатору аварії у Чорнобилі, ветеранові УПА та двом паралімпійцям. Ордери людям вручав міський голова. Квартири у житловому комплексі «Хмельницький парк» міська рада отримала за умовами мирової угоди. Забудовник збудував будинок з порушеннями, і ми його покарали. І в якості компенсації забудовник передав місту 47 квартир. З тих 47 квартир 45 ми сьогодні закріпляємо за нашими черговиками. Маленькі Віра, Надія та Любов із братиком Олексієм уже в очікуваній просторої території для ігор. Чекали на нього, напевно, в черзі ми стояли 5 років, от ми діти як народилися, то в 13-му році стали на чергу квартирну і от сьогодні отримали. Гарний подарок буде дівчатам, бо то 30 вересня Віри, Надії, Любові, якраз в них День Ангела, іменини, і от якраз подарок мають дівчата. Свою кімнату, щоб ніхто в ній не спав. Загалом у будинку на Богдана Хмельницького 230А віддали потребуючим 45 квартир. Ще дві оселі чекають на своїх володарів. Юрій Герун, Юрій Герасимов, Західнет новини. Підозрюваного у вбивстві не можуть арештувати вже третій день. Франківський суд досі не обрав запобіжного заходу чоловікові, якого поліція підозрює у вбивстві. Нагадаю, ще минулого четверга правоохоронці виявили на вулиці Володимира Великого тіло 44-річного львів'янина. За добу після інциденту затримали підозрюваного. 40-річного чоловіка доправили до суду для обрання запобіжного заходу у суботу. Втім, він заявив, що погано себе почуває. Допоки підозрюваного перевіряли медики, суддя оголосив перерву до понеділка. Термін затримання закінчився, тож вихідні підозрюваний у вбивстві провів на волі. Схожа історія повторилась вже у понеділок. Чоловік не став ховатись від суду, однак під час засідання впав на підлогу і почав кричати, що його катують. До суду покликали медиків, аби вони ще раз оцінили стан здоров'я та адекватність підозрюваного. Його, до речі, цього року вже судили за завдання важких тілесних ушкоджень. Тоді він отримав умовний термін. У зв'язку з неадекватним станом підозрюваного. Клопотання, судове засідання, в судовому засіданні оголошено перерву до прибуття карети швидкої медичної допомоги та бригади медиків для визначення його фізіологічного та психологічного стану. Обговорять права людини та нацменшин. До Львова приїхали представники парламентського комітету асоціації між Україною і Євросоюзом. Місто стало першим, у якому відбувається виїзне засідання комітету. У понеділок та вівторок євродепутати мають зустріч з місцевою владою. На Львівщині їх цікавлять процеси децентралізації щодо освіти й медицини. Також вони поспілкуються з головами польської, угорської і ромської нацменшин. Відтак вирушать до Івано-Франківська і Верховини. Минулого року на таке засідання асоціація вирушила до Дніпра. Мені здається, це дуже важливо, особливо в контексті тих спекуляцій і не завжди чесних іноді заяв, які роблять наші найближчі сусіди, зокрема Угорщина, що начебто в Україні існують проблеми в національних меншин, чи щодо вивчення мови, чи щодо отримання освіти і таке інше. Ми будемо обговорювати, як Європейський Союз і Європейський парламент можуть допомогти Україні імплементувати асоціацію, а також про економічні та соціальні проблеми і стосовно агресії на сході країни.
55-й міжнародний турнір зі стрільби з лука завершився перемогою білорусів. Серед жінок перше місце посіла дзюмінська Каріна, а серед чоловіків – Антон Прилєпов. Львів'яни на золотій осені посіли друге місце як серед жінок, так і серед чоловіків. Призери отримали медалі та грошові винагороди, а переможці – ще й безкоштовні авіаквитки до будь-якого міста від турецьких авіаліній. Фінальні змагання відбувалися у суботу з 10-ї години ранку на площі перед оперним театром. У них взяли участь 25 спортсменів. Загалом у міжнародному турнірі зі стрільби з лука взяли участь 274 учасники з 5 країн світу. Світова федерація народилась, власне, у Львові багато років тому назад. І, власне, коли сьогодні приїхав президент федерації світової, європейської, ну це дуже серйозна подія. Тобто ми готуємося в наступні роки прийняти чемпіонат світу стрільби з луку. Це дуже круто. Цей турнір – це важливий крок для Львова і для українського лучного спорту. Фестиваль «Золота осінь» показує рівень українського спорту зі стрільби з лука. До того ж, українська національна збірна щороку здобуває призові місця на цих змаганнях. Тюльпан, лебідь та кленовий листок – і все це на каві. У Львові барісти з усієї України вже втретє позмагалися за звання найкращого у молочному мистецтві. З-поміж майже двох десятків учасників там обирали кавовара з лате-арту на кавовому фестивалі. Орес на змагання приїхав з Івано-Франківська. В чемпіонаті бере участь вдруге. Хлопець увійшов до півфіналу та старанно виводить кленовий листок. Я того року також приймав участь у цьому чемпіонаті і того року в мене дещо не вийшло. Якраз оцей фінальний малюнок, який був тільки що, я підточив, на якому я на ньому вилетів того року. Судять учасників також професійні баристи. Малюнок треба відтворити з хірургічною точністю. Ми вже звертали увагу на такі критерії, як контраст, тобто наскільки контрастний малюнок, на чіткість елементів, наскільки вони чіткі, біла частина, біла, коричнева, коричневий фон коричневий, а також одним з критеріїв була симетрія. Фінал видався непростим. Учасники малювали на каві лебедя з крилами, тюльпан, а крапку у батлі поставив лебідь з розеттами. Чемпіон Стоячук Роман! Вітаємо! Місце чемпіон Чорнодолюк Орест. Тут краще ось цей контраст, бачите? І сама фігура найбільш симетрична та, скажімо так, мені більше. От якесь відчуття підсказало, що іменно ця чашка стане переможною. Фінал, він це особливий, як би сказати, етап в чемпіонаті, тому він саме найважчий, тому була запекла боротьба. Переможець отримав сертифікат на навчання у Київській школі баристів, а також спонсорські подарунки. Чемпіонати ми проводимо в першу чергу для того, щоб показати, що така професія бариста існує, показати її престижність, підтримати хлопців і дівчат, які дарують людям смак, гарний аромат. За три дні кавовий фестиваль у Львові зібрав тисячі туристів. Адже подивитись було на що – це і чемпіонат бариста, і чемпіонат з кавової пам'яті. Ну і традиційно під час фестивалю обирали найкращу кав'ярню року. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, 24 канал. На цьому я ставлю крапку. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на порталі Західнет. Хай щастить! Будівельна компанія «Глобус» до свого дня народження пропонує знижку від 5 до 10% на комплекс «Панорама» по вулиці Пасічній. «Глобус» – дім, де живе добро. Щоби місто не злетіло в повітря. Депутати Бориславської міської ради влаштують під стінами Верховної Ради сесію, де вимагатимуть, аби у місті надалі видобували нафту, а супутній газ збирали і використовували, а не викидали у повітря. Поїздку до Києва понад три десятки міських обранців планують цієї середи. І їдемо з вимогою припинити скидати той супутній газ в атмосферу, ліпше його віддати на користь громади. От. І щоб вони збільшували нафтовидобуток. Депутати також вимагають не переносити юридичну адресу філії «Укрнафти» в долину. Адже тоді податки доведеться платити Івано-Франківщині. А Борислав втратить близько 40% надходжень до міського бюджету. Зараз на території Борислава є понад 1000 нафтових свердловин і половина з них діючі.
село Лебединське, Донеччина, під час обстрілу хата цих стареньких вціліла, і вони вірять це через стару ікону. У етнографічному музеї фотовиставка «Сіра зона». Це звичайні будні людей, що волею долі живуть в буферній зоні, поряд з війною. Вони залишились у своїх Авдіївці, Трьохізбинці, Горлівці, Мар'їнці, Попасній, бо в когось там немічні батьки, а хтось просто не може зібратися з духом, щоб щось змінити. На цій світлині баба Шура, їй треба їсти. І вона обробляє свій город. І таке буває, що зранку, окрім того, що вона збирає якийсь урожай, вона збирає урожай з обломків снарядів, які були вночі під час обстрілу. Ці долі від початку війни і дотепер знімкували представники благодійного фонду «Карітас». Вони їздять на схід, аби допомогти тамтешнім ліками, продуктами, засобами гігієни і навіть словом. Бо часом люди бувають геть розгубленими. Це жінка, яку в неї немає чоловіка, вона сама намагається виховувати трьох дітей, вони достатньо замурзані. Видно, що вона не дуже добре справляється з тим, щоб їх виховувати, з тим, щоб про них піклуватися. І це зрозуміло. Тобто, і крім того, в нас знаходиться в селі, це село Орловське, і в ньому діє тільки один колодязь взагалі, нас більше ніж 100 людей. Благодійники «Карітасу» Валентин Бебік, Геннадій Якубовий та Ірина Перкова зробили 200 світлин, часом навіть під обстрілами. Для виставки відібрали найсильніші. На жаль, буває так, що поставили склопакет, а до ранку вже цей склопакет пробитий, от як на цій світлині, вікно, і воно вже заклеєне плівкою. Це життя, це повсякдення сірої зони. Спершу фото показали Львову, а далі буде столиця, Краматорськ і навіть Німеччина. В нас виставка триватиме місяць. Оксана Синишин, Андрій Полиньо, Західнет, новини. У Горіховому гаю розбили ціле наметове містечко. Вперше у місті проводять відкритий кубок Львова зі спортивного туризму. Тут поєднали класику із новими екзотичними дисциплінами. Цим спортивним міксом організатори і намагалися привабити до змагань якомога більше учасників. Зібрали аж 15 команд. І не лише українських, а й гостей із Прибалтики. Я вважаю спортивний туризм наявним, попри те, що я майстер спорту, те, що я бачив, це те, що називається алкотреш, от відверто. І молоді це не цікаво. Треба йти на те, що цікаво молоді, а не те, що було цікаво, коли я був молодий ще 10 років назад. Одна із найефектніших частин змагальної програми – канополо. Молодий вид спорту, який поєднує елементи поло, гандболу і слалому. Грають командами по п'ятеро умільців. Мета – забити м'яча у ворота, підвішені над водою. Бити по-круглому можна і руками, і веслами. А ще це заняття вчить майстерно триматися на воді. Вчилися вставати з кіля, але не довчилися до кінця, бо у нас деякі ліниві дівчата не хотіли. Ми пробували, щось вийшло, щось ні. Як зараз, впевнений в своїх силах? Впевнений на 100%. Грають у канополо у спеціальних масках, схожих на регбійні. Адже тут штовхати можна не лише м'яча, а й суперників. Ігра дуже красива, динамічна, потрібна скорість, і повинен бути сильний, і думати швидко, і швидкий. Дуже так, старатися потрібно. А тут міряються силами у класичній дисципліні – веслувальному слаломі. Атлети мають пройти дюжину воріт, не зачепивши віхи тілом чи спорядженням. Інакше можна вхопити 30 секунд штрафу. Тут запевняють, незапланованої купелі боятися не треба, бо завжди поруч надійні профі. Є ті люди, що тільки прийшли, вони з кіля не вміють ставати, переворот. І вони тільки при тому, вони зразу падають в паніку, ні, нам того не треба. Якщо кидаємося і юбки не вміє відчепити, нам тренер відчіпає, сам підпливає. Тому боятися нема чого. Ну, більшість тут старатися, бо з першого разу нікому нічого не вдається. А тут спортсмени можуть поновити запаси енергії смачними калоріями. Сьогодні на вечері в нас буде рагу м'ясне, і овочі, і м'ясо, і ситно, і тепло. Так? Щоб відновити сили. Так, звичайно, після такої погоди нас не дуже сильно радує холодно, відповідно, їм треба щось таке і ріденьке, і тепленьке, і гаряче. Наступного року мають намір розширити географію і збільшити кількість учасників. Нарічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет, новини.
презентує наймасштабніший проект «Парус Сіті» на Кульпарківській. Обирай житло нового покоління. Старт продажу відкрито. Деталі на Парус Дефіс Сіті, Львів.